Усіх вітаю, ви на Політбюро. Я Олександр Шелест, ти з нами на зв'язку. Надія Савченко. Пані Надія, здравствуйте. Вітаю. Розпочну, мабуть, із найактуальнішого. Путін видає прес-конференцію і заявляє, що Росія має думати про свою безпеку. Як жити весь час з оглядкою на те, що відбувається в Україні? Дивитися, коли довбануть. Як би ви прокоментували ці слова і наскільки претензії Путіна все ще лишаються серйозною загрозою для національної безпеки України? Тут ситуація складна, розумієте, коли хтось хоче когось налякати, він лякається сам. І зараз оця геополітична гра, коли США лякає Росію, Росія лякає США, а боїться Україна, зрештою, ні до чого хорошого не призводить. Мене менше цікавлять там відповідно якісь заяви Путіна, а більше мене цікавить той документ, який вони висунули НАТО. А НАТО, як відомо, у нас є дві частини, та європейська і відповідно США. І ті вимоги, які висунуті НАТО, це вимоги не просто про нерозширення НАТО на схід, а це вимоги про звуження НАТО до територій відповідно центральної Західної Європи, яким воно було на 97-й рік. Тобто я читала коментарі відповідно там американських експертів, які говорили, що така пропозиція Путіна, скажімо так, про мир, це привід почати війну. Я скажу, що дійсно документ досить зухвалий, зрозуміла претензія Росії, зрозуміла, що Росія говорить, що це її національний інтерес. Але річ в тім, що вже довгий час ми жили в тих межах, коли НАТО було вже по країнах Балтії, да, Польщі, відповідно, там Румунії, Угорщині, і не входила Україна, Білорусь, буферні зони, в яких в конституції це прописано, як в неблокові країни. І якось вже жили досить довгий час. Але бачите, коли Росія вторглася в Україну, порушила взагалі будь-які міжнародні норми, коли Росія сама наблизилася до НАТО, окупувавши українські території Крим і Донбас, сама поставила ядерну зброю в Криму, тобто сама зблизилась до НАТО, зараз вона вимагає від НАТО не зближуватися до Росії і відсунутися, залишивши відповідно території Балкан, Балтії, Польщу практично без натівської охорони. А що робити цим країнам? Наприклад, країни Латвія, Литва, Естонія, вони вступали в цей блок у 2004 році. Якщо НАТО підпише такі умови Росії, то не буде в деяких країн, які є членами НАТО, колективного захисту. Питання, для чого тоді Україна прагне в НАТО, якщо нам так само не дадуть цього колективного захисту? Найбільш резонансним, станом от на зараз, ми маємо все ж таки заяву, чому в Україні звучить слово «війна». І враження там Путіна від того, що нагнітається ситуація всередині України зі словом «війна», від того, що готують там третю військову операцію, як говорить безпосередньо хазяїн Кремля, а Росію закликають не втручатися, але вони, каже, мають певним чином втручатися якось, так? Україну Путін характеризує як там державу, котру зробили і засунули, і це я цитую, туди споконвічно російські території. Я от все одно, наскільки, не можу зрозуміти, от нам чекати, готуватися, жінок навчати для Збройних сил України, для того, щоб відбивати усією нацією агресію. От як ви це сприймаєте, те, що всередині України відбувається? Я не можу зрозуміти, кого ще всередині України дивує слово «війна», якщо війна йде з 2014 року. Те, що порошенківська влада, влада Зеленського, не назвали війну війною, це проблема нашої влади, але це не міняє факту того, що війна йде. З іншого боку, будь-які шовіністичні заяви, хворобливі, відповідно, я не знаю, там апетити Російської Федерації, яка має хворі апетити імперії, шкодять не тільки самій Росії, а шкодять російському народу перш за все. Тому що чим більше росіяни будуть кричати, що українців немає, тим швидше ми їм доведемо, що ми є. І що посунуться вони, а не ми. І якщо вони хочуть розповідати про те, що є братський народ, то тоді нехай не роблять таких дурних заяв, особливо там з вищих ешелонів влади, про те, що немає України, немає українців. Нехай не викручують і не перекручують історію.
Тому що у нас вже з 91-го року тільки народилося безліч поколінь, які точно є українцями, які мають свою державу, мають незалежну свою державу і будуть її захищати. Так що для того, щоб не отримати третю світову війну і не отримати поразку в цій третій світовій війні, Росії краще не розвертати український народ, як то говориться, до Росії спиною. Тому що, якщо говорити, що народ братній, то, напевно, треба розвертати його і робити своїм союзником в масштабній геополітичній грі і в третій світовій війні, яка може бути ядерною. Якщо не розвертати до себе союзника, а критикувати його, говорити його, що його немає, то, відповідно, Україна стане союзником проти Росії в цій великій геополітичній грі і в третій світовій війні. Ми і так зараз вороги. Ми не знаємо, як складеться поле бою і взагалі стратегія, і взагалі розвиток війни, якщо вона переросте в третю світову. Тому я думаю, що оці всі заяви і всі оці уколи, колкості виключно спрямовані на те, щоб черговий раз принизити Україну, українську владу, сказати, що от вона не спроможна справитися. Якби ми мали відповідно гідну владу, яка не дозволювала принижувати ні себе, ні український народ, ні Україну, ми б виграли набагато швидше і набагато більше. Але, на жаль, ні влада Порошенка, ні влада Зеленського не були настільки самостійними для того, щоб, скажімо так, викликати у ворога повагу, а не зневагу. Жінки у армії. Ця тема для вас дуже близька. Як ви поставилися до хайпу, до осуду і кепкувань, які от буквально там добу несуться у соціальних мережах? Чи справедливі ось такі рішення влади? Не розумію, кого це дивує або кого це лякає. Жінки в армії є давно і є в армії, в кожній армії кожної країни світу. В залежності від кількості, хіба тільки різниця. Дивіться, тут не йдеться про жінок в армії, тому що ті жінки, які в армії, це ті жінки, які зробили вибір, самостійний, свідомий вибір, так як я. Тобто пішли до Збройних сил, призвалися, і я відслужила, наприклад, 13 років в Збройних силах. Є жінки, які відслужили навіть більше. Тому, коли говорять жінки в армії, це не означає, що всі жінки завтра підуть на передову стріляти з автоматів. Ні, говориться про мобілізацію. Тобто моб-резерв, коли вся країна готується до війни. Треба розуміти, що ворог не приходить тільки порушити твій кордон. І ми бачимо, як живуть окуповані території Донбасу і Криму. Тобто Донбас – це постійний комендантська година, да? Це постійні люди зі зброєю, які диктують тобі, що вони в твоєму домі господарі. Як захиститись від цього? Тому що коли йде війна, ворог не просто просувається, не просто захоплює території, а закріплюється на цих територіях. І як би не виглядала новітня війна там сучасних століть, і всі говорять, та ні, партизани з автоматами бігати по лісах не будуть, та ні, не буде ніяких коврових бомбардувань авіаційних, нічого цього не буде. Повірте, все буде, а саме головне, буде закріплення ворога на твоїй території. Ну от подивіться, війна на Горний Карабах. Ну для чого була війна? Для того, щоб залишити території пустими? Ні. Приходить туди одна або інша влада, один або інший уряд, одна або інша армія. І вона закріплюється на цій території. Так от, для того, щоб зберегти ваших дітей живими у вас вдома, не треба сидіти і чекати, доки ворог з ноги постукає в вашу двері, виб'є ваші двері і розстріляє вашу родину. Ви не збережете себе цим. Ви повинні зробити все, щоб ворог не прийшов до вашої хати. І бажано не прийшов за сотні й тисячі кілометрів. А для цього країна стає нам обрезерв. Тобто, жінки, які мають відповідно різні спеціальності, вони просто дають свої документи в військкомати. Військкомат знає, яка жінка може де принести користь державі, коли треба буде захищатися від ворога. Там, відповідно, і поварі, які будуть чистити картоплю, там, відповідно, і швачки, які будуть шити відповідну форму. Але не тільки це. Там і архітектори, які будуть планувати і геостратегічно планувати, де будувати мости, де ставити понтонні мости, де робити укріпрайони. І це може жінка, архітектор, не обов'язково чоловік. Відповідно, це жінки всіх професій. Це не означає, що вони завтра всі будуть на фронті. Вони будуть в тилу, вони будуть всередині країни, вони будуть стояти на заводах патронних, робити патрони, як це було колись. Вони будуть їздити, у нас дуже багато жінок-водіїв, вони можуть їздити абсолютно так само на фурах, а не тільки на дорогих автомобілях з коробкою автомат. Тобто, зрозумійте, ніхто не говорить про те, що завтра всіх жінок пошлють просто, я не знаю, там, мінні поля розміновувати живою силою. Ні. Просто кожна жінка і так плела сітки, да, от скільки в нас було волонтерів, я не знаю, там, готувала їжу, відправляла це все на фронт. Тепер це буде просто робитися планово в масштабах держави. І держава буде говорити, не вистачає того, не вистачає того. Десь не вистачає цвяхів, і жінки десь на сталелитейних заводах, які і так працюють на тих заводах.
просто тепер будуть для армії, для потреб армії виготовляти як цвяхи, так і патрони. Оце і все. Не треба цьому лякатися. Ви розумієте? Ми все дивимося, як гарно живе Ізраїль. Ну це виключно тому, що там в принципі військовий обов'язок для кожної жінки, кожного чоловіка, не різниці, немає різниці в статі. Вони всі готові захищати свою країну. Наприклад, ми говоримо про Швейцарію, яка ніколи не воює, та тому що у них армія — це весь народ. Вони всі стоять в мобрезерві. У нас цього не було, і що нас це починає далі лякати? Ви що думаєте, що хтось зможе втікти? Річ в тім, що якщо почнуть тікати, не просто їхати на заробітки, як заробітчани, і Європа нас пускає, бо робочі руки треба, а якщо почнеться реально великий наступ ворога, і всі просто почнуть з дітьми, з шматьйом тікати за кордон, то Європа нас не пустить, так само, як не пустила, наприклад, через Білорусь недавно тих самих біженців з Іраку, біженців з Ірану, там десь, відповідно, з Африки і так далі. Ви не думайте, що всі втечуть в Європу і нас там дуже сильно ждуть. Ні. Якщо ви не захистите свій дім і не зробите все, щоб ворог не прийшов до вашої хати, то, в принципі, ви програєте і ви ніде не будете потрібні. Ви втратите землю, ви втратите честь, ви втратите майбутнє, ви втратите майбутнє і життя своїх дітей. Тому треба просто свідомо прийти в військомат, залишити свої документи, залишити свій диплом, атестат, яка у вас спеціальність. І коли потрібно, бути корисним відповідно Збройним силам і своїй державі в потрібний час. Дякую вам, Надія Савченко, нашому засіданні Політбюро. Дякую за те, що висловилися саме на цьому майданчику. Ви підпишіться і тримаємося.